Концерт різдвяних пісень відбувся в органній залі Хмельницької обласної філармонії. Зразковий дитячий хор «Подільські солов'ї» подарував глядачам свято української та польської колядки. Матеріал надзвичайно цікавий. Я, звісно, стараюсь кожного року вводити в репертуар нові твори, нові колядки, українські, польські. Це дітям дуже цікаво. Такі різдвяні концерти за майже 20 років існування хору «Подільські солов'ї» вже стали традиційними. Цьогорічне дійство тривало 1,5 години, під час яких діти презентували рекордну кількість номерів. Серед них українські колядки «Понад Віфлеємом», «Чудесна зірка», «Бог предвічний» та польські «З народження пана», «Біжалі до Бетлеєм». Такої кількості номерів ще не було у нас практично за все існування хору «Подільських солов'їв». А це було зумовлено тим, що ми в цю програму включили багато польських колядок, тому що в нас планувалась поїздка у Польщу. Звучала музика і класична, духовна, уривки з літургії, і звучали оригінальні авторські духовні твори наших авторів українських, звучали українські народні колядки і звучали польські народні колядки. Художній керівник хору Наталя Бухта каже, колядки – це особливі твори. В них відобразилося тремтливе очікування подарунків і радісне передчуття дива. Вони викликають особливий стан душевний. А який? Стан чекання несподіванки, стан чекання радощів, сюрпризів, подарунків. Ну, я маю на увазі дітей. Дітей це свято Нового року і Різдва асоціюється в першу чергу з якоюсь особливою увагою, подарунками, подарунки їм і подарунки дарувати комусь. У новорічно-різдвяний період подільські солов'ї також співають у християнських храмах області. Цього року у церкві Непорочного Серця Діви Марії діти отримали пожертву від парафіян та духовництва для розвитку хору. Гроші одноголосно вирішили передати для іншої, більш шляхетної мети. Вирішили і виявили бажання віддати цю пожертву для воїнів АТО, захисників нашої вітчизни. Мені це надзвичайно приємно. Якщо є такі діти, то є майбутнє в нашій державі. І Господь нам допоможе подолати всі наші труднощі.